Сьогодні у Львові ховають одного з активістів Євромайдану Юрія Вербицького. 21 січня його викрили разом з Ігорем Луценком, а вже наступного дня знайшли мертвим у лісі під Борисполем. Міліція заявляє, що чоловік помер від переохолодження, але на тілі Вербицького сліди тортур і були зв'язані руки. Тим часом у регіонах повстають проти застосування владою сили у Києві. Працівники Львівського Беркуту пишуть рапорти на звільнення у Сумах, Чернівцях, Тернополі, Черкасах, Луцьку. Люди штурмують обладміністрації. Волинський губернатор подав у відставку, а в Івано-Франківську кілька хвилин тому обладміністрацію захопили протестувальники. Працівники Львівського спецпідрозділу «Беркут» пишуть рапорти на звільнення. Як повідомив спецпризначенець Ярослав, він та кілька його колег зробили це учора. А на питання, скільки саме відмовились від служби, відповів – багато. Чоловік зазначив, останньою краплею стали відеокадри, де міліціонери роздягнули євромайданівця на вулиці і знущалися з нього. Львівські беркутівці сподіваються, що керівництво рапорти підпише. Мені просто стидно дивитися на відчитим хлопцям, які роблять такі безчинні, можна сказати, протидії проти людей. Я просто хочу вибачитися навіть за тих хлопців, які, як говориться, їх вже назад не повернеш. Але вони, можна сказати, загинули за волю України в мирний час. Активісти продовжують стояти біля військових частин. Також звели барикади біля приміщення облдержадміністрації. Сьогодні на Личаківському цвинтарі ховатимуть євроактивіста Юрія Вербицького. Зв'язане і побите тіло якого знайшли у лісі біля Києва. Офіційною причиною смерті львів'янина міліція назвала переохолодження. Похоронна процесія розпочалася о 12-й годині. Він був дуже емоційно стабільний. Він вмів контролювати свій страх і він не боявся фізичного болю. Сьогодні вночі із Запоріжжя на Київ виїхали 4 автобуси із силовиками. Така інформація та фотографії поширились в інтернеті. Місцева міліція нічого не коментує. Вранці із Донецька виїхали не менше 10 автобусів працівників міліції. В управлінні кажуть, вони їдуть на зміну колегам, які зараз стоять на Банковій. Сотрудники направлені на охрану общественного порядка в городі Києві. Ці міліціонери їдуть на зміну тим, хто зараз несе службу в столиці. У Тернополі люди окупували приймальню голови облдержадміністрації. Близько 200 людей зайшли в будівлю о 8-й ранку. Нічого не ламають і не конфліктують із правоохоронцями. Мітингувальники вимагають відставки голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна та його заступників. Люди засуджують акти вандалізму, які відбуваються в інших містах. Кажуть, усі питання можна вирішити мирним шляхом. Сьогоднішнього дня адміністрація є поза законом. Буде обрана ця Народна Рада, штаб запропонує людей, буде обрана Народна Рада. Завтра, ми надіємося, зберуться депутати, вони легітимізують цю Народну Раду. Відповідно, ми на законних підставах будемо тут працювати. Я перепрошую, ви є в лікарні зараз? Тиск на 140. Скаже президент, що я повинен написати заяву. В Чернівцях триває штурм облдержадміністрації. У 10-й повинна була розпочатися позачергова сесія обласної ради, яка мала розглядати бюджет. Але в цей час не менше тисячі людей за допомогою сокир розбили скло на центральних дверях та у кількох вікнах першого поверху. Виламали і бокові двері. До мітингувальників вийшли голова облдержадміністрації Михайло Папієв та голова облради Михайло Ганічеру. Люди вимагали від них написати заяву про звільнення. Діалогу не вийшло. Посадовці писати заяві відмовилися. У сутичці голові облради розбили голову. Ми чекаємо, поки депутати нарешті приймуть. Мітингувальники намагаються потрапити всередину держустанови, але їм перешкоджають бійці «Беркуту» зі щитами. А внутрішні війська активно застосовують димові шашки та сльозогінний газ. Губернатор вийшов до людей вдруге, зачитав звернення, закликав людей не допускати порушення закону та розколу країни і запропонував обрати 20 парламентарів для перемовин. Маргарита Гунько, Іван Кривий, Оксана Ткачова, Юрій Рура. Факти ICTV.